Поки у середмісті Хмельницького на вулиці Прибузькій триває масштабне будівництво комплексу «Спортсіті», у господарському суді вирішують долю договору оренди ділянки під цю забудову. Орендар, він же позивач, ТОВ «Торговельний центр Прибузький», вимагає від міської ради продовжити договір оренди. Із заявою про це забудовник звернувся до міської влади ще влітку 15-го. Тоді ж за продовження оренди проголосували депутати. І того ж року ТОВ ТЦ «Прибузький» отримав містобудівні умови від підрозділу ділу міськради та декларацію на будівництво від Держархібудінспекції. Ніколи би не видав департамент архітектури містобудування і земельних відносин Хмельницької міської ради, підкреслюю, саме відповідача цих містобудівних умов, якби він вбачав невідповідність договору оренди земельної ділянки тим намірам, які подав позивач щодо будівництва на цій земельній ділянці. А от представник міської ради каже, забудовник про продовження договору оренди звернувся аж за півтора роки до його закінчення. І в той час не було відомо про наміри зводити не спортивний, а багатоквартирний житлово-розважальний комплекс. Сторона без згоди, письмової згоди орендодавця будує інший об'єкт. Тобто, таким чином ми бачимо, що сторона орендар не виконав умови договору. Як третя сторона у суді беруть участь і представники «Геомиротворець». Кажуть, забудовник вже передав майнові права на квартири для атовців у житловому комплексі «Спортсіті». Підтримують забудовника і спілчани обслуговуючого кооперативу. Пояснюють, у будівництво вклали кошти 130 пайовиків. Коли ми розпочинали будівництво, у нас не було жодної інформації про те, що якісь десь договори будуть скасовані. Відповідно, ми залучали інвестиції фізичних осіб. А от клопотання про участь у судовому засіданні ГО «Жар» суд відхиляє на початку засідання. Представниця громадської організації Альона Береза пояснює, за заявою ГО «Хмельницький майдан», учасницею якого вона була, 26 липня 2016 року Хмельницький відділ поліції відкрив кримінальне провадження за статтею підроблення, складання і видача завідомо неправдивих документів. І тоді, каже, йшлося якраз про видачу містобудівних умов, зокрема, на зведення комплексу на Прибузькій. В 2015 році на посаді головного архітектора ще знаходився пан Дунаєвський. І зараз є декілька навіть кримінальних справ там по факту от діяльності цієї посадової особи, в тому числі і по будівництву по вулиці Прибузька 5/1. Крапку у цій справі суд не поставив. Сторони мають надати ще додаткові докази. Їх розглянуть вже 8 грудня. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, Віктор Кривий для інформаційного випуску.